всі соціальні установи в нас продовжують працювати, незважаючи на карантин. На фронт-офісах забезпечений щоденний прийом громадян з 9 до 15 години за попереднім записом для того, щоб не було скупчення людей. Окрім цього, у нас можливо звернутися або через поштове відділення, або через електронну пошту, або на кожному фронт-офісі є скриньки. Тобто всі ті виплати, які передбачені як державними програмами, так і муніципальними, вони продовжують призначатися. На сьогодні у нас хворіє 46 осіб, наших працівників, та 9 осіб, які знаходяться у нас на надомному обслуговуванні. Слава Богу, в наших стаціонарних відділеннях постійного мешкання наших підопічних хворих немає. Що стосується роботи з тими, хто не є підопічними, то в кожному територіальному центрі в нас створені мобільні бригади з чергових працівників, які виходять на виклики за телефонами гарячої лінії, що є в кожному територіальному центрі. Тобто це в умовах карантину для осіб, які тимчасово потребують нашої допомоги. Ми продовжуємо працювати з громадськими організаціями, з волонтерами. Дуже велику допомогу надає Червоний Хрест нам. На минулому тижні проводилася акція забезпечення засобами гігієни осіб без визначеного місця проживання. А також на сьогодні звернулася до нас духовна семінарія з пропозицією допомоги волонтерам у разі необхідності доставки якихось продуктів нашим людям з числа незахищених верств населення. Ми продовжуємо забезпечувати гарячим харчуванням наших малозабезпечених. І сьогодні, враховуючи посилення карантину, відбувається або на винос у нас 2040 осіб отримують, а 1200 осіб в нас доставка йде гарячих обідів на дом. Ми продовжуємо призначати матеріальну допомогу за міською цільовою програмою. Щоп'ятниці в нас відбуваються засідання наших опікувального ради в онлайн-режимі. Всі, дякую всім, всі підключаються. На минулому засіданні в п'ятницю розглянуто 176 заяв і було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги на загальну суму 1 300 000 гривень. Що стосується засобів індивідуального захисту, то сьогодні в нас забезпечені як працівники, так і подопічні. Для працівників установ ще є в наявності біля 30 тисяч медичних масок, 17,5 тисяч рукавичок, 5 тисяч бахил і 892 одиниці дезінфікуючих засобів. Це сьогодні достатньо, у разі необхідності будемо продовжувати закупівлю. Для підопічних чи є в наявності майже 20 тисяч захисних масок, є майже 2 тисячі дезінфікуючих засобів і майже 2,5 тисячі гумових рукавичок. Всі ті працівники, які надають соціальні послуги за місцем проживання наших людей, вони відповідно до постанови Кабінету Міністрів отримують 100% доплату до заробітної плати. І в цьому році вже було нараховано і виплачено таку доплату на майже більше ніж на 6 мільйонів гривень. Робота продовжується. У разі необхідності ми вже вирішуємо це в оперативному порядку.